Старанно поралася з гранітом науки у школі. Нині вона студентка юридичного факультету у ЖНУ. Непосильна праця в школі, додаткові заняття дали Вікторії свої плоди. Дівчина ступила на державне замовлення, а ще саме вона стала кращою в Ужгороді по написанні зовнішнього незалежного оцінювання. Всі три предмети Вікторія склала на максимальну кількість балів – 200. Я, чесно кажучи, сама була дуже здивована і навіть спершу не повірила. Вдалося, ну, це, напевно, скоріш за все, клопітка праця, тому що я старалася всі роки не пропускати школу, багато вчилася і, мабуть, це і дало результати. За свої старання дівчинка отримала відзнаку від міської ради. І це не тільки подяка, а й сертифікат на суму у 30 тисяч гривень. Цінний подарунок за свої знання отримала і Яна. Вона здобула 200 балів з історії. Взагалі я готувалась до ЗНО стандартного, але виявилося, що я буду здавати НМТ. НМТ, не знаю, як правильно, але це спрощений варіант, але для багатьох це було навіть важче. Багато хто готувався до англійської мови або до біології, фізики, хімії. Але все, що треба було зробити, це готуватись, не хвилюватись. Все було створено для нашого комфорту. У міській раді кажуть, цьогорічний показник найвищий за всі роки. 53 випускники Ужгорода отримали 200 балів у мультимедійному тесті. З них 11 склали на 200 балів два предмети. Одна учениця – усі три, а інші – по одному. За такі результати подяка від міської ради отримали і директори шкіл. Діти працювали дуже наполегливо і маємо результат. Вчителі працювали з ними і дистанційно, і очно по можливості, проводилися консультації, тому діти отримали повний обсяг знань. Та найбільше своїми дітьми пишаються батьки. Я переживав дуже за неї, але вона молодець, молодець, вона так здала. Все. Здивувала мене з історії, здивувала з української мови, на жаль, чуть-чуть не добрала до 200 балів, чуть-чуть. А щоб кращі випускники знали, що ними пишається все місто, їх імена вписали у золотий літопис – книгу шани за особливі успіхи у навчанні.